Hey, good morning, everybody. Вітаю всім, доброго ранку. How's everyone doing today? Як у вас справи? Excellent, Як у excellent. вас відбуваються ваші справи? Так, чудово, чудово, We're kind of a добре. little bit behind in everything, and we're just gonna do it as is. We'll get there. We may end up having І another ми bus трохи ride. відстаємо, але це нічого страшного. Якщо щось, So ми we're додамо good. ще одне заняття, якщо в тому буде потреба, не турбуйтеся. I got Ми up в будь-якому разі будемо йти в super late потрібному last нам night темпі. because Хвильку, будь my ласка. friends Я вчора left town for ввечері дуже medical пізно emergency and ліг спати, тому couldn't що make it last night. мій дуже хороший друг потребував Incredible. певної допомоги. В нього була We were able to операція get to the медицинська, і я hospital and зустрічав його в got there аеропорту. fairly late night. So my apologies for Ця being late to людина get there. приїхала з-за кордону, і ми везли цю людину ще в Condition is лікарню. excellent. Тому я перепрошую, що я трохи запізнився. Я допомагав Once другу, back і я my пізно ліг sleep just finally спати, і cleared up. сьогодні я трошки втомлений. Incredible. Минулого тижня, і це так само і стосовно сьогоднішнього заняття, ми The говорили process by which we fall into an idea, про this процес, innate idea that we're already born with, which is things are завдяки not perfect якому у themselves. нас It's з'являється not like така ідея, з якою ми народжуємося, you have to try, що you have to work, ми вже знаємо, you як tried something, you відбуваються made a речі joke about самі з yourself. себе. Oh, І ми that's right. народжуємося з цим We just знанням. decide that everything is coming from itself. І Right? You don't насправді не потрібно let me just say that прокидатися і once in a while. говорити I'm not paying attention to it. собі: так, я збираюся сьогодні, I'm not gonna pay attention to how it really works. I'm gonna decide how it doesn't work. буду звертати увагу, And як what я Maitreya said is that the moment Бачу невірну is there реальність, як to give насправді ця attention, реальність працює. І що check каже and see Майтрея? В attention, момент, see коли ми attention. народжуємося, у нас з'являється оця схильність бачити речі невірним шляхом. У нас вже є зерна для цього, щоб це бачити. І воно саме по собі розкривається і з'являється оцей процес. Ми бачимо щось і проживаємо оцей досвід, нібито це відбувається само з себе. І у нас є оце відчуття, що нам щось подобається, щось не подобається невігельським шляхом, і ми починаємо робити різні речі, щоб отримати щось, або навпаки позбавитися. Це трохи депресивно, дійсно. Та, це трохи не засмучує насправді. That's what we're saying here, and this is what Shantideva goes into in extensive. We go into it a lot deeper І in тут this class. Шантідева And I have занурюється a lot of глибше і comments глибше. from last І class ми that з вами теж будемо занурюватися глибше. І я хочу закінчити декілька моментів з and this попереднього заняття, які ми не contrasted this обговорили. briefly last week, and I'm just going to kind of go into it again, just so we І have the ми context. трохи торкнулися цього минулого заняття. So there's a long, long discussion, and it happens between different schools. And І є довге-довге I've обговорення, воно talked a lot відбувається між різними with people школами, about that, Yana. You'll hear me такі talk собі about it дебати, all the і time. дуже And I часто ви можете почути, як люди обговорюють хінаяну, махаяну, нижчий шлях, вищий шлях. І що відбувається? Sensitive way, І якщо ви розмовляєте especially про when it's це, like you're criticizing other people. The Hinayana teachings made it to certain наприклад, levels якщо ви не будете дуже уважно до цього відноситись, це може виглядати, ніби ви критикуєте якісь вчення, тому що вчення Хінаяни, вони досягнули певних висот в світі, і вони дійсно чудові. Але We often talk about this, Махаяна, вона Buddhism, вищий шлях.
І так, ми кажемо вищий шлях, але інколи це звучить не дуже коректно, тому що коли ми чуємо слово вищий, нам інколи може здаватися, що це щось. Не так, і коли ми кажемо нижчий шлях, нам може здаватися, що це взагалі щось таке погане, гірше, ніж вищий шлях. Але хінаяна так само може допомогти вам досягнути нірвани. І якщо це звучить як щось нижче, ніж щось інше, то це так само може викликати там якісь певні негативні емоції. Так, скажіть, будь ласка, можливо, у когось є така ситуація, що у вас взагалі немає ніяких негативних емоцій. Можливо, хтось з вас вже позбувся негативних емоцій. І Марина посміхається, тому що та в неї є негативні емоції, тому що щось було невірно, і я їй сказав, вона сказала: ні, я права, це ти не правий. І в нього, і от так от в неї була негативна емоція прямо зараз. Чи є тут серед нас хтось, хто повністю позбавлений негативних емоцій? Давайте перевіримо. Та, можливо, люди, які в нас тут є, можливо, ви тільки прикидаєтесь, що ви учень, що ви начебто навчаєтесь тут серед нас, людей, яких є негативні емоції, а насправді у вас їх вже немає. І замислитесь, будь ласка, це не нижчий, нижчий не означає, що він якийсь поганий, що він як другорядний. Це не означає, що ви не можете кудись дійти з ним. І Крістіан написав, що в нього є багато негативних емоцій, але він їх заморожує. І є два перепони для того, щоб досягнути повного абсолютного просвітлення. І перше, це негативні емоції, і друге, це ваше всезнання. І оці нижчі вчення, я б сказав, в лапках нижчі, вони можуть провести вас через перший перепон. Вони можуть допомогти вам досягнути нірвани, пройти цей шлях, де ви зможете позбутися своїх ментальних затьмарень. І це чудово. Але їм не вистачає декількох моментів для того, щоб дійти до кінцевої мети. У будь-якому разі, це можна обговорювати, і от якісь люди, вони дебатують на ці теми. І вони так дуже емоційно дебатують, вони, як є такий вислов, рвуть на себе волосся. І у нас в текстах читання також є дебати стосовно цієї ідеї. І одне з питань. Чи вірна Махаяна, чи ні? І є дуже довгий дебат, історичний дебат стосовно того, чи були вимовлені вчення Махаяни Буддою, чи це школа, яка все ж таки з'явилася після Арії Асанги, після Арії Нагарджуни навіть. Тобто є історичні дебати стосовно цього. І ми не будемо занурюватися в це. Можливо, пізніше ми дійдемо до цього. І деякі люди можуть казати, що Махаяна невірний шлях, тому що її навчали пізніше. Тобто в певній мірі вона невірна, тому що Будда не вимовляв її як сутро. І є питання, оцей вищий шлях, чи він вірний, і в досконалості мудрості, що фактично є вчення Махаяни, матір сутр, це текст, який показує переважно всі учення Махаяни, і він каже про те, що ви маєте побачити пустоту напряму для того, щоб позбутися насправді негативних емоцій.
ситуації. І якщо Which is ви не incredible. побачите пустоту напряму, ви не зможете навіть досягнути нірвани. І це текст Махаяни, який каже про ось цей аргумент, що є шлях Махаяни і Хінаяни, і він приймає обидва шляхи, і вони якби розділяються. І це призводить нас до такого стану розуму, коли ми замислюємося, для чого люди взагалі беруть різні тексти і кажуть, ось це вірно, а це ні. І якщо ви замислитесь про це, що відбувається, коли хтось починає дебатувати, обговорювати якісь ідеї от в такому контексті? Мій текст вірний, а твій ні. Що тоді починає відбуватися? Та ви сьогодні всі виглядаєте трохи сумними чи засмученими. Так, конфлікти, розділення починають відбуватися в санзі серед спільноти, коли хтось починає говорити, ось це краще, ніж щось інше. І потім що відбувається? Починають падати бомби один на одного, як, наприклад, Ізраїль і Іран, і це відбувається століттями. І давайте спробуємо вирішити нашу проблему не за рахунок того, щоб кидати бомби на когось іншого. Наприклад, ми зробимо так, ви надішлете нам бомби, а ми відправимо вам 10 тисяч доларів за це. Давайте врятуємо людяність. І коли ми починаємо отак рвати на собі волосся за всякі такі дрібні речі, і ви починаєте взагалі злитися в таких дискусіях, і ви забуваєте, про що був ваш текст, про що взагалі, яка взагалі була мета, ідея в цьому тексті, ви забуваєте про це і починаєте війну. І після цього ви можете почати так думати, ну, насправді, може, це і нормально вбивати інших людей, які не вірять в те, що віримо ми. Можливо, це абсолютно нормально. І тоді ви починаєте поводити себе проти вчень вже тих текстів, які ви захищали, проти Бога, проти релігії. Ось про що ми тут з вами розмовляємо. І тексти Махаяни, включають в себе частину Хінаяни. Тобто вони, Хінаяна – це частина шляху. І хтось каже, що так, якщо ви вивчаєте Хінаяну, ви можете позбутися ментальних затьмарень. І давайте зробимо це, давайте будемо це досліджувати. Ось нас тут майже 60 людей, і ми можемо теж йти цим шляхом. Давайте поговоримо, можливо, вам потрібно трошки бодрічити. І друге, про що йде мова в тексті Махаяни, що потрібно побачити пустоту напряму, щоб досягнути нірвани. І це те, чому ми почали заняття саме там, де ми його почали. Вони використовують ось цю аргументацію, яку ми з вами тут теж використовуємо. І, до речі, далі в нас 13-й ICI, це буде чудовий курс. Я впевнений, що вони вам дуже сподобаються, ніхто з вас не піде, не загубиться. Так, тут хтось у нас доєднався. Заняття мені подобається. Хтось прийшов з іграшкою.
І вони кажуть, що аргументи, які використовує Хінаяна, вони насправді нічого не доказують. Тобто, і ось ці люди, вони кажуть, що ні, ну тексти Махаяни, вони взагалі невірні. І основний аргумент, це ідея, що ви не народжуєтесь. І насправді, коли ви з'являєтесь, ви не кажете, перше, що ви кажете, ну все, я приймаю вчення Хінаяни, і коли ви дитина, але так, і це було б таке б собі божевілля, якби ви тільки народились і відразу сказали, що ось я приймаю Хінаяну. Тобто їхній аргумент на тому, що хтось вивчає якісь вчення, і приходить вже такий момент, коли людина приймає рішення і каже: так, це те, в що я вірю. І ті, хто за Махаяну, вони кажуть: так, чекайте хвильку, ви вивчаєте всі ці різні речі, але те, що ви вже щось вивчили, тобто для того, щоб визначитися, вам потрібно щось дослідити, і що вони кажуть? Те, як ви прийшли до того, щоб повірити в свої тексти, це те саме, як той, хто в Махаяні прийшов до цієї віри. Тобто ця аргументація не має жодного сенсу. В цій поведінці, коли вони навчаються, також є певні тести, які допомагають встановити, чи є справжніми вчення Хінаяни та Махаяни, чи є вони авторитетними, автентичними. І давайте я ще раз повторю, щоб впевнитись, що я нічого не пропустив. Як тільки люди Хінаяни вивчили тексти, ось вони взяли оцю всю свою бібліотеку. Та я, до речі, всі свої книжки теж дістав і перевіз вже в нове помешкання. Тобто вони беруть оці всі тексти, вони релігійні. Це тексти, в які ми віримо, і вони використовують різні методи для того, щоб доказати авторитетність, автентичність цих текстів. І один з цих тестів, перевірок, має мати зв'язок з трьома кошиками вчення. І вони кажуть, що оці тексти, вони співвідносяться з цима, і вам потрібно їх читати, вивчати і використовувати в житті. А люди Махаяни кажуть таке саме. Ті самі перевірки, тести для оцінки авторитетності текстів теж використовуються. І перекладачі, перепрошую, тексти і тести звучать дуже схоже. Сподіваюся, що я вимовляю достатньо зрозуміло. Тобто вони використовують одну і ту саму методологію для того, щоб доказати і оцінити тексти. Обидві течії використовують один і той самий метод, щоб доказати, чи це авторитетні тексти, чи ні. І ми називаємо це паралельна аргументація. Тобто вони кажуть, ну ми використовуємо цю методологію, оця поличка з книгами. А Махаяна каже, та ми використовуємо таку саму методологію, і ось поличка з нашими текстами. І вони теж проходять цю перевірку, але ви їх чомусь виключаєте. І знову питання, чому? Чому ми тут взагалі про це зараз розмовляємо? І є декілька причин, про які ми вже з вами поговорили.
подивіться на наше життя, як ми оцінюємо людей, які є частиною нашої спільноти. І людей, які не є частиною нашої спільноти. Ось це мої люди. А це вже не мої. А чому вони не твої? Ну що, вони якось інакше виглядають? Ну та, вони інакше виглядають, в них інше волосся, в них вони по-іншому живуть життя, в них інша форма тіла, інший колір шкіри. Вони роблять якісь ритуали, традиції, які відрізняються від моїх традицій. Вони навіть моляться, можливо, інакше. Саме тому, ось це мої люди, а це якісь інші люди. Не мої. Добре, Тім, як взагалі ти визначаєш, хто такі твої люди? Ну, ми виглядаємо однаково, у нас однаковий колір шкіри, волосся, в нас одна мова. Ми підтримуємо одних політиків, ось це мої люди. І я дружу тільки з моїми людьми, а всі інші, ну, вони якісь дурні, я їх не люблю. Ну, насправді це не означає, що я так думаю, це просто приклад. І після того ви йдете до людей, які не є вашими людьми, ви задаєте їм ті самі питання, і вони дають такі самі відповіді. Ми віримо в такі речі, ми робимо такі традиції. Ось політики, за яких ми голосуємо, ось як їжа. Ми любимо таку їжу. Тобто є дві групи людей, які використовують одні та самі критерії для того, щоб встановити їх власну унікальну ідентичність. І я дуже здивований, чому перекладачі ще не кричать на мене. Я насправді розмовляю дуже швидко. І зараз речі, які створюють оцю унікальну ідентичність, вони оцінюються, але чекайте, хвильку, вони ж використовують однакові фактори для того, щоб оцінити оці способи розділення однієї групи від іншої, відділення однієї групи від іншої. Як тоді взагалі ми можемо бути різними? Ми робимо різні речі? Ні, ми робимо однакові речі. Тобто, яка група може виграти? Та, яка в якій більше бомб? Чи та, яка перша почне вогонь? І насправді я зараз не хочу прийняти якусь сторону чи якусь групу, тому що коли ви подивитесь історію людства, насправді немає жодних відрізнянь. Навіть буддисти боролися один з одним, вже не кажучи про звичайних людей. І навіть в групах, ось у нас є такий тип буддистів, є такий тип буддистів, ви навіть зараз можете це чути, є гелугпа, нігма, і вони починають критикувати один одного. Я не хочу казати, не розмовляти з людьми з гелугпи, тому що вони критикували мене в 1928 році. Один з головних їх лам критикував мене. І несподівано зараз у нас є групи, які створюють себе однаково, самі групи створюються однаково, вони використовують одні й ті самі критерії. І потім це створює шлях до негативної карми, створення речей, які спричиняють шкоду іншим людям, спричиняють біль. І ось це той самий сенс, до якого підводить Майтрея, і це є невігластво. Ви думаєте, що різниця людей відбувається з їх самих? Ну, ось ці от люди, ось там, вони виглядають інакше. Вони розмовляють іншою мовою. Вони носять іншу, інший одяг.
Вони роблять дуже дивні релігійні ритуали. І моя група робить ритуали по суботах, їхня – понеділях. І це ж різниця. І я буду захищати те, що субота – це той самий день, коли потрібно відпочивати. А може навпаки, ви маєте відпочивати в неділю, а в суботу проводити ритуали. І та, я хочу піти, я хочу битися з ними для того, щоб захистити цей день. Щоб моя неділя перед їхньою суботою. І ось це вроджений невірний спосіб мислення. І відкривається для нас як ідея, звідки приходять ці речі. Візьміть оці думки з собою в родину, на роботу. І один з моїх друзів, їх родина, розказував, як їх родина приїхала в місто. І все б мало було чудово, і як довго ви були разом, 3 дні. І моя бабця казала, що родина і риба однакові. Через 3 дні вони всі починають погано пахнути. І в деяких родинах це відбувається на 4-й день. Оця от неприємна річ, коли такий запах, це метафора. І подивіться, що відбувається. Люди не погоджуються один з одним. Ми сім'я. Ми родина, але ми голосуємо за різних політиків, ми живемо різні стилі життя. Нам не потрібно звертати увагу навіть на великі країни. Подивіться на власні родини. От я, наприклад, вірю в буддизм, а всі мої інші родичі, вони християни. Як я можу з цим впоратися? Ви можете також подивитися на свою роботу, на своїй роботі. Якісь люди вам подобаються більше, якісь менше, до деяких ви відноситеся нейтрально, про деяких ви навіть взагалі не замислюєтесь. І ось чому це так важливо. І кому насправді це важливо, про що там Хінаяна і Махаяна боролися тисячі років тому? Але, мабуть, нам не все одно. І ось це і є ось ця боротьба. І що відбувається? Таке саме розділення буде відбуватися з тими, хто медитують. Як багато систем медитації є? І в цій медитації люди кажуть, ми робимо це, а інші кажуть, ні, ми робимо це. І є багато різних там додатків, технік. Але сенс в тому, що якщо ваша медитація не є чимось, що підріже оцей корінь невігластва, та у вас можуть бути певні переживання. Можливо, ви заспокоїтесь, ви розслабитесь, але ви не відріжете оцей корінь нерозуміння. Так, хто в нас тут чудові медитуючі, але все ще зляться? О, я медитую кожного дня, але чомусь я все ще дратуюсь. Так, добра робота, ви молодці. Визнайте все. Визнайте свої недоліки. Насправді це краща річ. Зізнатися, що ваша свідомість все ще дратується. Це тому, що у вас це є ментально. Тому не витрачайте свій час на те, що не допоможе вам позбутися оцього невігластва, не допоможе вам зрозуміти, як зупинити це невірне розуміння. Мені просто робити медитацію дихання? Ну, добре. Медитація на дихання, вона зупинить ваше негативне мислення. У мене високий тиск
крові. Ну, добре, зроби дихання животом. І якщо ви зробите глибокі дихання животом, ви сповільнитесь. Так, насправді це може сповільнити ваш кров'яний тиск, але і насправді так, переважно це працює. І мій друг, який був хворий вчора ввечері, у нього було оцей кров'яний тиск 170 на 90, і це дуже високий тиск, і вона дуже хороший медитатор, вона старається дихати, лишатися спокійною. Але насправді в неї це не виходило, тому що це не є причина. Та, за рахунок дихання ви можете заспокоїти свою свідомість, але це не єдина річ. І вийти з медитації, відчувати себе добре, це одне. Це може відбуватися з вами, але це не зупиняє вас від дратування, від гніву, коли вас хтось підрізає на дорозі. Це не відрізає ось цей корінь. І про що ми тут кажемо? Не витрачайте свій час на діяльність, яка не допоможе вам відрізати невігластво, позбутися невігластва. Так, це практики. Це потрібен час для того, щоб це впровадити в своє життя. І я нікого не критикую. Так. Ці медитації можуть допомогти вам досягнути того стану, де ви зможете побачити, як ви створюєте свій світ. Але якщо ви насправді не зупините це, то ви просто знову будете гніватися, і ви знову будете засмучуватися, і взагалі кинете медитувати. І я знаю багато людей, які медитували, а потім вони сказали, ну, для мене це не працює, ця медитація для мене не працює. Але це тільки тому, що ти не робив речі, які дійсно допомагають підтримувати медитації. І про медитацію ми поговоримо пізніше. І є ще одна річ, яка відбувається з багатьма практиками. Коли ви починаєте наближатися до ідеї, що ні у кого немає власного існування, що нічого не існує сама по собі, особливо медитація, коли ви починаєте хоча б трошки торкатися цього. Одна з емоцій, яка може піднятися, це у людей є таке відчуття нестабільності стосовно того, ким вони є. І можуть з'являтися відчуття страху. І були такі люди, які сприймали пустоту настільки добре, що в медитації вони хопалися за одяг для того, щоб перевірити, що я все ще існую, бо вони робили таку якісну медитацію, що частина їх свідомості казала їм, чекай, чекай, ти зараз втратиш себе, і вони хопали себе за одяг для того, щоб впевнитися, що вони все ще реальні, що вони все ще існують. І оцей страх, який з'являється, це природній вид реакції, який допоможе вам зрозуміти, що ви дійсно на шляху. Тому що ви починаєте зненацька заперечувати це. Але Шантідева каже, дивіться, це все тільки один маленький страх. Але якщо ви подивитесь на те, що оцей погляд про те, що речі самоіснують, як багато страждань через це відбувається. І це є справжня причина страждань. І вам потрібно боятися саме цього. Вам потрібно лякатися саме цієї речі, яка є причиною, яка створює
страждання, а не оцей самий момент маленький страху, що ви боїтеся втратити себе. Ви не втратите себе. І ми ще поговоримо, що ви бачите, що коли бачите пустоту напряму, але є оцей первинний страх. І якщо у вас є оцей страх, ви маєте бути впевнені, що ви обговорили це з вчителем. Цей страх, він може зупинити вас. Тобто ви думаєте, що ви не продовжите існувати. Це така дуже глибока стадія медитації, де ви втрачаєте усвідомлення світу. Ви втрачаєте усвідомлення свого тіла, відчуття, якби всі ваші відчуття закриваються, і ви йдете глибше, глибше, ви працюєте на такому глибокому рівні, що ви вже не розумієте, де я, що я, хто я, і що від мене залишилось, та чорт забирай, вже нічого. І вас просто викидає з медитації, ви маєте впевнитися, що ви все ще тут. Але це може бути шанс піти глибше. Це природня реакція в медитації. Але вам потрібно більше хвилюватися, турбуватись, боятися за те, що ви не доберетесь до самої глибини. Так, і ми з вами тільки що завершили минуле заняття. Так, чому не тут палець, іконка палець піднімається вверх? Так, що це у мене тут за така реакція? Ну, добре. О, ще більше побігли. І переважно є два типи, як би нам це назвати? Це є два способи. Так, чекайте, зараз я подивлюся свої нотатки. Є дві форми, два види цих схильностей. Приймати речі як самоіснуючі насправді. Тобто є два види. І ми розділимо їх. Тому що одна з них... Ми можемо позбутися тільки, коли ви побачите пустоту напряму, а інша взагалі ні. І перший тип називається, зараз як він, Тензен Кунтак. Тензен – це схильність. А Кундак це означає схильність вважати, що речі є самоіснуючими, тому що ви навчилися цьому на протязі життя. У нас є один студент тут з дитиною, і дитина слухає це заняття, і оця дитина, вона народилась. І ця дитина, вона як з'явилась такою без всього, чиста. І потім вона почала вивчати якісь вірування, системи. Я насправді не знаю, чому Зіна вивчає свою дочку. І ми не про те, як ви живете своє життя, я про систему вірувань, про те, як почався світ, як ми сюди попадаємо. Мені, наскільки я знаю, діти часто задають такі питання, як я тут з'явився, як взагалі цей світ влаштований, чому я саме тут, і можливо ви пояснюєте і знаходите якісь такі цікаві відповіді на ці питання. Але далі виникають питання, куди ми йдемо після смерті. І деякі системи вірувань, вони так вибудовуються в деяких культурах. Наприклад, звідки відбувся світ? І що на рахунок великого вибуху?
Це одна з дуже цікавих, чудових систем вірувань. Світ почався після великого вибуху. Ми всі такі безкінечно маленькі крапки у всесвіті. Тобто були такі безліч невеличких крапель, і вони всі вибухнули, і от з'явилися такі маленькі-маленькі молекули, які вибухнули, вони розширилися, і потім Всесвіт почав розширюватися, і у нас з'явилося Сонце, Сонячна система, планети, і все це почалося, і таким чином якось ви стали собою. І це те, як все почало організовуватися, почало з'являтися життя в океанах, з'явилась ДНК, почали формуватися різні форми життя. І з якоїсь ДНК з'явилися рептилії, потім вони перейшли в тварин, в птахів. Потім метеорит вбив цих всіх тварин, і потім з'явилось ще більше тварин, і потім люди з'явились, і ось це система вірувань. І в певному чи сенсі це може бути правдою, еволюція могла так розвиватися. Але цей погляд дасть вам можливість позбутися страждань. Ми старалися. Я був в клініці вчора ввечері, та дуже хороша лікарня. Це клініка Майо. І вони кажуть, ну ми прооперуємо, ми дамо певні ліки, ми зробимо те-те-те, і людина буде відчувати себе краще, вірно? Та мій друг, звісно, буде почуватися краще через декілька днів. Але чи зупинить це старіння та помирання? Ні. Ну, насправді я не знаю, але я не думаю, що клініка Майо пропонує такий сервіс. І ви радіти, якщо у вас була якусь операцію, але все одно ви продовжуєте старіти і помирати, всі продовжують старіти і помирати. Тому ця історія про великі вибухи звучить добре як пояснення. Я не хочу критикувати науку, але чи може це допомогти вам зупинити смерть? Я не знаю, я не бачив, щоб це відбувалося. Питати, як взагалі з'явився цей світ, куди я піду після смерті? І задаємо ці питання. І саме тому ми зараз розмовляємо про те, що ми можемо набути оцю тенденцію бачити щось саме існуючим. Тато і мати мене створили, і потім душа з'явилася в моєму тілі, і от душа в моєму тілі, і якщо я був хорошою людиною, коли я помру, то моя душа відлетить і буде в раю або в аду. Так, чудово. Добре. Це навчає вас бути гарною людиною. Якщо ви гарна людина, ви будете жити безкінечне життя поряд з Богом. І інші люди можуть так само проживати хороше життя. А якщо ви були поганою людиною, то ви будете ходити по палаючих вуглях. І навколо будуть люди, які теж погані. Але ви все ще ви. Ви все ще є чимось. Я запитав свого священника, звідки відбулася душа, з'явилася душа. Якщо ми дивимося тільки
всі відправляються в ад або в рай. Ну, добре, добре бути доброю людиною. Але де ця душа була до того? Що? Душі із рая, вони повертаються, реінкарнують в тіла. Я був створений як образ подобія Бога, і все більше і більше душ з'являється. Та насправді це звучить як ад, пише Майк, та Бога чудово. Все більше і більше душ з'являється в аду, чи в раю, чи ще десь, де вони створюються, де вони з'являються, де, можливо, перебувають. Ось вон, тобто вони десь є, вони народжуються, а потім йдуть в погане місце, це в хороше, і оце от шлях. І священник не надав мені суттєвої відповіді. Це хороше питання для 13-річної людини. Насправді це не погана ідея вивчити, що допоможе вам стати кращою людиною, турбуватися про інших. Це чудова ідея, але люди, які йдуть за цими ідеями, вони чудові люди. Наприклад, мої батьки, такі люди, вони відносяться до цієї групи, і я люблю своїх батьків. Якби вони слухали мене, ну ні. Я думаю, що ні, моїх батьків тут немає. Я думаю, що моя мама сталася, але вони хороші люди. І коли ми починаємо оцінювати систему вірувань, ідеї починають стикатися одна з одною. Це насправді не основа просунутого DCI 3, як ви встановлюєте свою систему вірувань, як ви оцінюєте свою систему вірувань. І для мене це питання, яке я задав своєму священнику, і він не зміг дати мені задовільну відповідь. І його відповідь не дала мені жодного сенсу, суттєвого сенсу. Вони хороші люди, так. Я все ще ходжу до церкви, так. Вона мені подобається, так. Але це вивчені філософські вірування, які ми носимо в собі, не дуже думаючи про ці ідеї. І речі, які ми вивчаємо, які пояснюють світ. Наприклад, дитина народилася, і, наприклад, цю дитину вирощують якісь вовки, койоти, ну, знаєте, коли такі бувають дивні історії, і ця дитина росте, вже 25, хтось його знаходять от таку дитину, яку виростили вовки або мавпи. В що б вірила така людина стосовно світу? Вірив би він в якісь небеса, чи в рай після смерті, чи у великий вибух, чи міг він в це вірити? В що б вірила така людина? Він би не вирив речей. Він би знав купу речей зі світу койотів, вовків, мавп. Та, ну, насправді, та, не знаю, які там системи є в мавп. Але ми сприймаємо як наступне покоління оці всі ідеї, і ми навчаємо наступне покоління цим ідеям. Ми вивчаємо ці ідеї, і
коли ми оце все вивчаємо, це також включає в себе самоіснування. Є науки, релігії, які вчать нас, що Бог знаходиться в певному місці, і ми туди попадемо. Я впевнений, що у вас так само є певні ідеї стосовно цього. Якщо ви мати або тато, то ви так само навчаєте свою дитину, бо дитина задає питання. І, можливо, ви розказуєте щось типу того. Друга частина, протилежна сторона, те, про що ми розмовляли минулого заняття, вроджена версія, тенселінке, частина вас народжена з цими речами. Це ваші свідомості з самого початку. Ви просто народжуєтесь цим. Ви просто прокидаєтесь. Ви прокидаєтесь, ви вже усвідомлені, і от в цій усвідомленості у вас вже є оце розуміння, оця схильність бачити речі самоіснуючими. І ми розмовляли це на попередньому, про це на попередньому занятті. Те, про що казав Майтрея, у вас є схильність чіплятися за «я» і «моє». Ви починаєте бачити світ самоіснуючим, і вас цьому не навчали. Наприклад, от людину, яку виростили вовки, вони такі люди так само думають, що ці вовки, вони самі по собі. Вони бачать все самоіснуючим, не бачать оцього зв'язку з зернами. І у нас є ось ці дві речі. Коли ви бачите пустоту напряму, яка тенденція схильності йде? Кунток – вивчена або вроджена? Ленкі – врожденна чи вивчена? В що ви більше не вірите? Ні, не обидві. Коли ви бачите пустоту напряму, перше, вивчена, вона йде, вона виштовхується. Всі ці речі, які ви вивчили стосовно того, звідки відбувається світ, ви більше в це не вірите, це так, як світ працює. Але вроджена займає більш довгий час, щоб позбутися. І після того, як ви бачите пустоту напряму, ви виходите з цього досвіду. Ви все ще бачите світ як самоіснуючий. Ви все ще бачите речі, як вони відбуваються з власної сторони. Але ви знаєте, що ви не праві. Ви 100% знаєте, що ви не праві. У вас все ще є оця тенденція бачити речі, оця вроджена, бачити речі невірним шляхом. І це не означає, що те, що ми вивчили, воно не функціонує. Те, що наука якось невірно пояснює. І та наука базується на самоіснуванні, а це не означає, що воно не працює. І тому я не кажу, що не потрібно нічого вивчати або користуватися медициною. Я кажу про розуміння, звідки це відбувається. Хто-небудь колись брав якусь книжку, можливо, 50-х років, можливо, якісь наукові книги історичні тих років?
Так, як мені оцю реакцію вимкнути? Та коли оці от руки та з'являються. І насправді це весело, тому що коли ви читаєте всі ці старі книжки або журнали, ви розумієте, що наука вже інша, вона змінилась. Через 50 років, через 100 років світ буде абсолютно іншим. І речі, в які ви вірите зараз про те, як працює світ, будуть абсолютно іншими. І це не означає, що давайте перестанемо вивчати, як працює фізичний світ. І світ робить чудові речі, і ми можемо робити чудові речі. Наприклад, от у нас з вами є Zoom. Я можу зустрітися з таким багатьом з такою кількістю людей тут зараз. З деякими я ніколи не зустрічався. Деякі з вас є в Інстаграмі, і я можу щось дізнатися про вас. І це створила наука. Комп'ютерний розробник може так теж. Але чому? Якщо ви продовжите задавати оце питання «чому?», і ось тут відбувається розрив. І древні тексти кажуть про те, що є ціла серія обговорень, коли ви стаєте чудовим медитатором, ви сприймаєте пустоту і карму, ви починаєте розвивати можливості, які виглядають як надзвичайні. Наприклад, ви можете дивитися на людей і бачити, що з ними відбувається. Ви можете відчувати їх емоції, ви можете бачити їх блоки, які потрібно почистити. І деякі можуть, наприклад, чути думки на відстані, хтось може ходити через стіни або дуже швидко бігати. Тобто з'являються такі екстраординарні сили. Можливо, ходити по воді, я про таке чув. І, мабуть, ви всі про це чули. І якби хтось 2000 років тому з'явився в 24-му році, і вивчив оці всі речі, він би сказав, о, дивіться, які неймовірні зерна у всіх цих людей. Ми можемо літати через всю планету менше, ніж за 24 години. Ну, можливо, та, ви ще 5 годин будете їхати до аеропорту, але якщо ви вже добралися до аеропорту, то ви можете менше, ніж за 24 години облетіти всю планету, ну, можливо, крім Антарктики. І люди, які жили 2000 років, для того, щоб подорожувати, їм потрібні були оці повозки, віслюки, коні. Скільки займало пересікти Гімалаї з Тібета в Індію, щоб дойти, якщо йти пішки? А скільки часу займало, щоб доставити якесь повідомлення з одної країни Азії до іншої? Допоможіть нам, у нас війна. І через 2 роки тільки прийде це повідомлення. І потім вони відправляли армії, і це займало 15 років, щоб пересікти Азію. І вже 17 років пройшло, і вони вже, коли дійшли, вони кажуть, так, ви ж казали, у вас тут війна, а у вас тут начебто все добре. Та то було 17 років тому, тут вже давно багато людей було вбито. А зараз ми можемо розмовляти один з одним скрізь в будь-якій країні. І 2000 років, щоб доставити повідомлення,
з одного кінця світу до іншого, я навіть не знаю, скільки б часу це зайняло, а ми можемо відправити повідомлення Мітева, і вони б сказали, що у нас зараз неймовірні зерна. Дивіться, що ми можемо зробити? Як багато інформації ми можемо отримати за 5 секунд? І ця інформація буде і чітка, вірна, але в той самий час і невірна, та? Ви можете отримати правильну інформацію на будь-яку тему за 5 секунд. І це для мене як все бачення. Ми насправді не так далекі від цього. Так, дійсно, в нас є негативні зерна для того, щоб туди добратися, але ми вже на цьому шляху. Давайте будемо серйозні. Якщо люди не радіють тому, що ось я сиджу у себе вдома, ось тут в Аризоні, і ви можете чути мене, ви можете бачити мене, а я можу бачити вас, ми можемо поговорити один з одним, і у нас є хтось з Колумбії, з України, з В'єтнама, з Мексики, Тайваня, Сполучених Штатів, звідки ще? Та ось тут у нас хтось в селі, Німеччина, Австрія, Бельгія, Канада, Іспанія, Японія, Малайзія. І, до речі, я не знав, що ти в Японії. У нас, до речі, в Японії буде подія в грудні, і, можливо, ви захочете доєднатися. У нас є Малайзія, у нас є практично весь світ. І ми дивимося один на одного. У нас є весь світ, це неймовірно. І не потрібно думати, що це щось звичайне для людей. І, наприклад, багато людей живуть в таких маленьких містечках. І вони за все своє життя можуть познайомитись, наприклад, зі 100 людьми. І було легко одружитися, бо було тільки 100 людей. І вони всі були різного віку, тобто вибір був не такий великий. І не було ніякого цього Тіндера, де ви свайпаєте тисячі людей і пробуєте з кимось з кимось почати відносини. Було тільки 100 людей, але, ну, звісно, якщо вам ніхто не подобається, то це проблема. І тоді, в нас ще є Румунія. І не було можливості навіть познайомитись з іншими людьми. І зараз це дуже чудові часи, я б так сказав. Звідки це все відбувається? Ось головне питання, і що я хочу сказати. Коли ви побачите пустоту напряму, коли у вас буде цей досвід, ви зрозумієте, як це все можливо. І ви зрозумієте, як це створити. Які невірні ідеї. Я вже коротко їх перелічив. Давайте ще пройдемося по ним так формально. Одна категорія з головних вірувань в те, що люди вірять. І оці ідеї, категорії, вони використовуються в більшості спільнот, в середні століття, чи в древні століття, чи між ними.
І ці віруванні основні. І як тільки ви це зрозумієте, ви почнете це бачити. Ви почнете бачити, як інші системи вірувань проти них. І перша невірна ідея – це те, що я є що є я, який контролює мене і мої частини, що є як власник і прислуга, тобто що є якась душа, частина мене, яка контролює мене. Підійми ліву руку, говори, давай, стань, думай про певні речі. Я слухаю свої думки. Тобто є оця схильність думати, що є я, або якась душа, щось схоже на це. І коли ви помираєте, ви йдете або в рай, або в ад. А якщо ви не розумієте вірне вчення, то ви йдете в наступне життя, коли помираєте. Ви думаєте, що є якийсь ви, який відділений від вашого тіла і розуму, і йде в наступне життя. І в Абідармі це так і говориться, що ну ось є істота Барди, Бардо, то ви робите перехід, стаєте таким такою проміжною істотою, там відбуваються якісь речі в Бардо. Ви стаєте якоюсь істотою. Наприклад, ви будете людиною, то вас буде влікти до пари, яка займається коханням. Я стараюся розмовляти красиво до дітей. І ви стараєтесь, йдете туди. Для вас це дуже привабливо. Ви опиняєтеся в матці, і ви там застрягаєте. Тобто це якби ви туди попали, але ви не можете вийти. Так, то все, заняття коханням закінчується, з'являється сперма, і все, і ви вже в пастці. І ви знову стаєте собою. Ви стаєте, з'являється плід, і ви народжуєтесь, з'являється дитина. І, можливо, я був шаманом в попередньому житті. А в цьому житті я комп'ютерний розробник, теж чудово. І навіть використовуючи отаку мову, ви все одно думаєте, що є хтось окремий від вас, от якісь частини, які розуміють постійно між різними життями. І вам потрібно вивчити ACI-4. Зараз ми не будемо заглиблюватися в це, ви можете повернутися до ACI-4. Він знаходиться на навчальній платформі, ви можете до нього повернутися. І наскільки я знаю, і Найбіл зараз навчає цьому курсу Лама Сарані, можете послухати заняття Єше Майкла, ви можете вивчити про це. І вам дійсно потрібно подумати про це. Як свідомість переходить з одного життя в інше. І це щось схоже на душу, але насправді це не так. Це перша схильність. І ви можете виявити різні системи вірувань, які підходять під цю категорію. Ідіть зранку в кафе і складіть такий перелік, ви можете запитати чат GPT. Друге, це те, що буддісти сказали дуже давно, це схильність думати. Так, яке ж тут, як тут сказати? Сон чон чаме. Ідея
про об'єктивну реальність. Речі, які ми бачимо, вони зроблені з атомів. Тобто є якісь частини там, що є самою маленькою частиною, такою частинкою фізичного світу, наменшою. І це дуже круто. 2000 років тому вони говорили, обговорювали взагалі таку точку зору, дотримувалися певних наукових поглядів. І ми кажемо, що кисень являється самою малою часткою, або водород є самою маленькою частиною, такою цеглинкою для будівництва. Як багато протонів мають атоми кисеню? 15. Скільки електронів? 8 електронів. А з чого ці речі зроблені? Ми можемо їх розділити ще на інші. І ми можемо розділяти їх на ще менші і менші частинки. І наука зараз дивиться на ці менші і менші частки, які ми можемо виявити. Як ми можемо почати з такої самої маленької частинки, з якої створені речі? Електрон – це потенціал для того, щоб бути чимось. І ви не можете знати, але у електрона є певний потенціал бути в певному просторі. В нього є певна швидкість, але ви знаєте місце, в якому напрямку він рухається. І ви починаєте дивитися на нього, він чимось стає, але ви не можете знати тотально, що він таке, бо ви не маєте всієї інформації. І тут є ідея о таких маленьких будівельних цеглинках, самих маленьких, найменших частках, атомах. Ви дивитесь, наприклад, на тіло або на стул, і він створений з атомів, а тіло ще має якісь хімічні речовини, і ви можете впливати на ці всі речовини, вони відбуваються хімічні реакції. Можливо, коли ви захворіли, ви випиваєте якісь ліки, або якийсь крем там намазати, або якась заміна якогось гормону. І вчора я ходив на обід з другом мого друга, і він запитав собі. Він запитав, я кажу, що як ти думаєш, скільки мені? Ну, я кажу, він каже, ну, може, 29. Я кажу, ну, я люблю себе. І каже, що ти маєш на увазі? І я запитав, чому ти так думаєш? І він пояснив причини. Я запитав, скільки мені років насправді. Він сказав, ні, ну ти дійсно класно виглядаєш. Я сказав, ну я люблю себе. Так, і це чудово, що я виглядаю як на 29 для людини, якій 25. Але насправді це не зменшує той факт, що мені вже далеко на 29, і тіло не поводить себе так, якби мені було 29. Але якби я приймав ліки, гормони, пептиди і все-все-все, я все одно не зможе бути молодим вічно. І
Знаю, що це невірно, але є ціла індустрія, яка старається зробити це, зберегти молодість. Насправді немає такого крему, який може зупинити ваше старіння. Ніякий крем від зморшок не допоможе зупинити. Я не кажу, що не потрібно щось робити. Є там різні засоби, але насправді мені 45, але я виглядаю на 29. І це друга система вірувань. Третя система вірувань. Так, чекайте, я хочу впевнитись, що я тут вірно зрозумів. Схильність вірити в моменти свідомості. Є об'єктивною реальністю, реальною реальністю. В моменти свідомості, усвідомлення. Буддизм каже, що існує 65 моментів усвідомлення кожну секунду. І це є реальність. Оці 65, немає нічого між цими просторами. Тобто не може бути нічого між цими просторами. Це такий самий маленький шматочок усвідомленості, який у нас є. 65 в секунду, і ми можемо дебатувати про це. Якщо є 65 часток в секунду, давайте візьмемо якусь першу частину з 65. І оця перша частина 65, чи є в неї початок, а кінець є? Так, є. Тому що воно почалося і закінчилося. І також є другий момент усвідомлення, усвідомлення, яке відбулося, у нього є також початок, кінець, і починається третій. Також, і таким чином в нас є початок і кінець. І давайте візьмемо оцей другий момент, у нього є початок і кінець. І між початком і кінцем, чи є якесь продовження? Якась тривалість, яка відбувається. Якщо щось починається і закінчується, то має бути якийсь час між початком і кінцем, що означає, що можна це розділити ще раз. Тобто, ми можемо розділити один фрагмент ще на дві половини. І тут вже в нас є два початки. Чому ми не можемо це сприйняти? Але якщо ви не можете це сприйняти, це не означає, що його там немає. Звісно, ви можете другий момент розділити напополам, і це розділити напополам. У кожного є початок, і ви можете зробити його все менший і менший. Поки ви не доберетесь до того місця, коли ви усвідомите, що немає ніякої одиниці часу. Немає такого моменту свідомості, який не можна розділити. Тому є три схильності в системі вірувань. Перше, що є якась душа, тобто є який я, який контролює і продовжується, помирає. Друге, вірити, що є самі маленькі частини, одиниці фізичної матерії. Ми можемо називати їх протони, частки. Як би ми це не називали, це 50 років тому, і як це не будуть називати через 100 років. І третє, це самі такі дуже маленькі шматочки усвідомлення.
це те, що робить мене мною, що робить мене тімом. Це комбінація всіх цих усвідомлень. Момент того, коли я був народжений, до моменту зараз. От зараз, коли мені виповнилося 29, оці всі моменти разом. Оці всі моменти, вони створюють мене. І якщо ви візьмете оці всі три речі, сядете в кафе, подумаєте про це, ви можете всі системи вірувань розділити на ці три. So now we're going to go into some, we're going to go into some discussions about. І зараз ми перейдемо к обговоренню, чому ці системи вірувань, як ви можете розділити їх в своїй свідомості, в своєму розумінні. Тільки, будь ласка, не потрібно підходити до людей і казати, що їх системи вірувань невірні. Якщо я впіймаю когось з вас, що ви таке робите, це буде дуже погано. Будь ласка, не йдіть до інших людей і не кажіть їм, що ось ваша концепція душі, вона не має сенсу, ваша концепція Бога не має значення. І не потрібно, як свідки Єгови, які приходять там до дверей інших людей і кажуть там, що ми допоможемо вам врятувати вашу душу. І переважно люди не люблять мормонів, свідків Єгових, але вони такі ж люди, хороші люди, познайомтесь з ними. Більшість людей в цих віруваннях проводять свій час теж в якихось справах, і вони так само люди, але, будь ласка, не потрібно йти до інших людей, стукати в їх двері і розказувати їм, що їх погляди невірні, що ваші погляди кращі, ніж їхні. І, до речі, чому ви бачите в цьому світі, в вашому світі, такі різні точки зору? Давайте почнемо. Чому ви бачите? Тому що десь в своїй свідомості ці речі все ще існують. Вони є всередині вас. У вас є зерна бачити це. Ви бачите всі ці речі і ви можете думати, що ви просвітлені, що ви розумієте, звідки відбуваються речі, але якимось чином зерна все ще перестворюють себе і створюють людей, які мають оце невірні точки зору. Просто любіть їх. Так, і от це те, що я вам кажу. Просто любіть їх у будь-якому випадку. І це було обговорення про частини і ціле. Ви є частиною чогось себе. Ви частина, чи ви щось більше, чи ви щось менше? І тім, ось такий він молодий, з таким тілом 29-річного хлопця, і ось це от мої пальці, мої вуха, моє тіло, і оці всі речі, вони роблять мене мною? Це те, що робить мене мною, робить мене тімом? Питання в школі серединного шляху, коли вони кажуть, я не є жодною частиною, тому що і також є частини разом. Давайте отак відріжемо палець. Отак все, відрізали палець. Я все ще тім? Розумієте?
І логічно, давайте подумаємо, як багато людей стрижуть. Ну, можливо, ви кусаєте чи якось чіпуєте. Як багато людей стрижуть нігті, гризуть, можливо, нігті. Покажіть мені, будь ласка, свої руки. І насправді тут немає нікого, хто б не стріг свої нігті. І неважливо, чи у вас є якісь погані звички, клеїте їх, чи ви їх там підпилюєте, стрижете. Можливо, але у нас тут немає людей, які відрощують нігті. То що виходить? Ви відрізаєте частину себе? Ніхто в це не вірить. Ніхто не думає про те, що ось, та, я відрізав нігать і пішла частина мене, я втратив частину себе. Ніхто так не думає. І використовуючи цей аргумент, немає ніякої різниці між тим, як втратити палець, вухо, коліно. А де тоді знаходиться оця крапка, коли ви вже не є собою? Наприклад, якщо відрізати отак от руки і ноги, я все ще тим? Отак от без рук, без ніг, і от я в інвалідному кріслі, я все ще тим? Я буду себе відчувати як тім? Так, ну, можливо, я буду нещасливий, я не зможу ходити, у мене не буде рук, але я все одно ще я. І де оця лінія, після якої ви зупиняєтесь, якщо ви починаєте відрізяти частину себе? Ну, якщо б я взяв от волосинку звідси, там ще, там, з живота, з ноги, чи тім, буде все ще тім? Або якщо б я взяв десь там на лікті якусь частинку, чи я був би тімом, чи вже не був? Где? Де саме оця лінія? Де цей кордон? І головна ідея в тому, що тут щось невірне. Я не мій палець. Я і не мій палець, і і вища школа каже, та, ви є всіма вашими частинами. Якщо у вас є кармічне зерно для того, щоб це все зібрати. Тобто, якщо у мене немає руки, і я все ще виглядаю як тім, так. І у мене є рука, я можу показати її вам. Можу показати нігті. Та, ось я тут вчора підстригав. Та, і тут щось трохи сламався ніготь. Це я. Тобто, немає шляху сказати, що це не шлях, не рука Тима, але в той самий час немає способу сказати, що це Тим. І вам потрібно помедитувати. Ви не можете сказати, що рука Тіма не Тім, але в той самий час ви не можете сказати, що Тім – це рука. Тобто ви одне чи ви множина. І вже 7:30, давайте зробимо перерву, давайте попиємо каву. Через півгодинки ми зустрінемося і поговоримо про медитацію, якщо ви залишитесь. Дякую перекладачам, дякую технічній команді. Я дуже ціную вас всіх. І давайте півгодинки відпочинемо. І ті, хто йде, будь ласка, скажіть до побачення. Thank you so much, teacher. Thank you. Have a great day. Дякую большое, пока. Thank you so much. Thank you. Thank you. Cảm ơn thầy Tim.
Thank you.